Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. До мене поступило замовлення на 12-вольтову батарейку і 16-вольтову батарейку. Ось, купив три елемента від Кони, і їх треба перемкнути з системи 3П в 1П. Ці елементи мають полярність, ліва і права сторона. Ось права сторона ось така із залізними штучками, ліва без залізних штучок. І вони ось ще підписані. Оце воно А сторона, а це ось цього, дивіться, сторона Б. Сторона А і Б, якщо їх з'єднувати, вони з'єднуються правильно. Ось, оскільки заводом-виробником тут все передбачено, вони в замочки заходять, фіксуються друг напроти друга. Все чудово. А що робити, якщо, наприклад, у вас, ось, наприклад, треба зібрати замовлення 12-вольтову батарейку, а у вас тільки всі елементи однієї структури, оскільки цей елемент іде один з'єднаний, три штучки. Як правильно з'єднати елементи одного типу, наприклад, в 12-вольтову батарею, або послідовно там, в будь-яку іншу батарею, але якщо кількість елементів типу А і типу Б не рівна. Ось. Тому в цьому відео я хочу це вам пояснити, дорогі друзі. І так, кому цікаво, дивимося. Тепер ще дуже важний момент, що ці елементи від Кони йдуть з'єднані в 3П. Отут вони зварені. Їх треба розрізати. Моя вам рекомендація. Це робиться тільки гравером. Беремо гравер. Я ось купив самий дешевіший. Це не реклама. Просто який був в місті, такий і взяв. Ось. І гравером ріжемо. Ні лобзик, ні пилочка по металу, ні, не дай Бог, болгаркою. Цього робити не можна, оскільки пошкодить елементи. Я вже пошкодив декілька штук, тому прийшлось купити гравера, і тепер гравером нормально ріжу. Ми розрізали елементи і намагаємося їх з'єднати. Ось цього, всі однакові елементи. Намагаємося з'єднати їх в таку збірку, а вони не з'єднуються. Ось як подивіться, вони не з'єднуються. Як правильно бути? А правильно бути я вам зараз поясню. Є ще елемент один крайній і другий крайній, а посередині середній, однаковий. Щоб його зібрати так, як цей, треба позрізати ось ці всі вусика. Ось такі вусика на середньому елементі треба позрізати і на сусідніх. Ось, наприклад, тут вусиків немає, вони нам всі вусики не заважають, тут не трогаємо. Оці вусика зрізаємо і оці вусика зрізаємо. І ще тут такий момент на елементах. Ось, намагаюся вам показати, воно є такі виступи. Їх також треба з цього середнього елемента зрізати гравером. Ось вони ці виступи, їх треба зрізати. Потім, і ще треба взяти ось цю алюмінієву площадку, її здерти акуратно карточкою пластиковою, не спіша, щоб не пошкодити ось цей пакет. Акуратненько її треба зняти і перемістити на цю сторону, розвернути отак на 180 градусів на цю сторону поставити. І тоді елемент буде з'єднуватися ось як цей. Я довго думав, як його з'єднати, і оце додумався, і в мене вийшло його з'єднати. Ось. І все, і тоді можна використовувати, неважно, чи то цей тип елементів, ось цього тип Б, чи тип А. Нема різниці, вони будуть з'єднуватися одинаково, ось як і у мене. Якщо зробити те, що я вам кажу. Ну і тепер ще момент. Насчет клем. Збірки 3S1P можна використовувати оці штатні клеми. Оці штатні клеми можна використовувати, але тільки їх треба трохи підрізати. Ось такого тут підрізаємо, аж усього. І в нас получаться ось такі клемки. І вони підходять, і можна ними з'єднати. Тільки ось з цієї сторони, з одної, треба трошечки підрізати. Ну, вже на практиці побачите, щоб елементи добре з'єдналися. І виходить об'єднати такі 12-вольтові елементи. Це вийшов елементик 60 ампер-годин, 12 вольт. Ось, ну, ось такий нюанс. Таке відео хотів вам показати, дорогі друзі. Якщо відео вам сподобалося, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей.